Ребята, у вас 3 минуты на презентацию и 4 минуты на ответ на вопрос. Да-да-да. Всі знають, як Маск відноситься до штучного інтелекту. Він рекомендує його обмежувати, але ми переконані, що ідея, яку ми вам сьогодні презентуємо, він захоче впровадити в себе в компанії, щоб зекономити час і кошти на розробку проєктів. І зараз ми вам розповімо, що ми зробили. І так, ні для кого не секрет, что 50% провалов в сфере IT-разработки проектов причиной является превышение бюджета. Одна из причин этому является неправильное неправильное написание ТЗ. Неправильное написание ТЗ, какие-то ошибки возникают при написании ТЗ. И это все приводит к превышению бюджета. Помочь этому проектному менеджеру предлагаем мы с нашим проектом, который подскажет ему его какие-то недочеты при написании ТЗ, при разработке, подскажет, что-то лишнее может убрать, либо добавить. В общем, решим все проблемы. Визначили основні задачі, одну з яких ми вже сьогодні вирішили, це написання самої нейронної мережі, яка все це враховує, і подальші кроки — це, звісно, тестити це, вдосконалювати і розвивати далі. Коротко по тому, що в нас є. Є веб-інтерфейс, який ми зараз потестимо, покажемо, як він працює. У нас є інпути юзер сторі, які PM заходить на сайт і вводить в різні поля, вони додаються, редагуються, видаляються. Тобто всі юзеркейси опрацьовуються. І у відповідь він отримує додаткові юзеркейси, які могли бути з тими словами, з тими діями, які були введені раніше. От зараз ми попросимо законектитись до нашого поста. Расскажи, как работает та сама модель, какие алгоритмы? Как уже вчера рассказывали на предыдущей, использовали алгоритмы нейронных сетей и long short-term memory архитектуру. Корпус данных был не очень большой, да, из-за этого, данная модель была очень сильно переобучена, да, и скажем так, с сущностями, которые были в обучающей выборке, да, с ними, советы, происходят корректно, да, и нормально. Если же какие-то сущности, которых не было в обучающей выборке, то с этим возникают проблемы, да, и советы, не очень адекватные. В частности, вот сейчас будут демонстрировать и... мы использовали библиотеку Keras, и там, соответственно, уже были, был модуль для LSTM. Хотелось бы додати, що окрім прикладів, які вже нам були надані до цього, ми згенерували ще свої на основі вже готових продуктів. Тобто ми брали вже готовий сервіс і описували юзер сторі, які є в цьому сервісі, і вносили їх в нашу систему, щоб збільшити релевантність відповідей. Так, ось ви бачите інтерфейс. Ось так він виглядає. Можна додавати нові юзер сторі. І якщо ми їх запускаємо, то зараз у нас ще, як ви бачите, це прототип, звісно, але вже видно, що ось у нас зустрічається, мати можливість видалити відео з, додати фото з камери. Відповідно, якщо ми додаємо фото з камери, то нам рекомендують його редагувати, поділитися цим фото і видалити. Щоб ми не забули це включити в наші кейси. Також щодо відео, як ви бачите, ми можемо додавати відео з камери, змінювати. І що в нас ще є по відео, видаляти відео з альбому.
Відповідно, нам пропонують його ще надіслати звіт, поширити, видалити, тобто те, чого в нас не було перед цим. Так, можна ввести інші юзер сторі, якщо у вас є зараз якийсь кейс, ми можемо його затестити і побачити приклад роботи. Я думаю, що після того, як після презентації потестимо. Але загалом питання таке по імплементації. Ви реалізовували на основі якихось захардкоджених entity, там типа профіль, там ще щось, чи хотіли немного по реалістичній пример добавити, як із готових датасет, із готових user story. As user, as admin, там можна було такі можливості. Но решили для начала упростить, написать так, а потом уже расширять блоки, добавлять пользователя, там, админа, guest. Вот. Ну, решили, чтобы рабочую модель такая. А думали, как это сделать? Воно не закордоджено, воно генерується на основі сущностей і дій, які можна з нею реалізувати. Тобто, якщо в нас є фото, то в неї є, ну, з цим фото пов'язані дії, такі там редагування, видалення і так далі. Просто вибірка, ну, як ми говорили, що ми намагалися її максимально наповнити, але... Окей, але ви працювали з якимись конкретними entity, а не зв'язкою рекомендацій, що ця user story зазвичай з'являється з цієї user story. Так? Ну, наприклад, якщо взяти кейс, там, user should be able to scan QR code, то ваш алгоритм не порекомендує grant permissions. Порекомендує, тому що він буде дивитися, що якщо є QR-код, то ми що можемо зробити? Ми можемо його сканувати. Відповідно, окрім того, що ми його скануємо, ми можемо його зберегти, можемо його надіслати комусь, можемо, ну, нам потрібно отримати доступ до камери. Тобто це все екшени, які зв'язані саме з QR-кодом. Ви робили якийсь NLP analysis entity і там verbs до нього, чи, ну, не... По деталях. Быть честно, мы вручную размечали, ну, выборку и, соответственно, ну, пытались использовать еще IBM, как там, IBM Watson, ну, чтобы автоматизировать, грубо говоря, разметку, да, но в итоге все равно вручную выделили, ну, выделение entity и экшенов. Окей, спасибо. Спасибо всем. Спасибо, ребята. Почти по времени, не хватило буквально одной минутки.